дня, дівчатка. Школа принаймні славетна тим, що приватних коштів випускники ми вклали порядку 1,5 мільйона гривень. Шановні гості, сьогодні ми зустрічаємо нашого дорогого гостя, якого ми чекали більше як рік. Ми чекали Анатолія Микитовича, який був у зоні АТО. А сьогодні він повернувся у стіни своєї рідної школи. У нас рідних івали багаті, на Шевченко у кожного хаті. В цьому році буде 30 років. Я директором цієї школи. І у вересні, коли Верховна Рада прийняла постанову про збільшення віку військовозобов'язаних до 60 років, я відразу написав заяву на відновлення себе на обліку, напевно, один з перших в районі. У жовтні, 17 жовтня, я пройшов медогляд, написав першу заяву, що хочу піти добровольцем для захисту територіальної цінності нашої держави. А це найважче було вдома сказати, що 21-го я отримав повістку, я приїхав додому, довго мучився, якраз донька ще була в гостях. Ну і вже вечір я признався, але я не сказав, що добровольцем, що я отримав повістку. Кілька днів зі мною ніхто не розмовляв. Кілька днів. Донька тільки, ми в Фейсбуці переписувались. Вона в сусідній кімнаті, я тут в школі, вона мені там пише, що ти наробив, ну, в такому плані. Вони боялися, звичайно, переживали, я ж розумію їх. І взагалі, як навіть я йшов, то страху не було, було тільки хвилювання, чи я справлюся поряд з молодими, тому що я розумію, мій вік і все. Ну, на щастя, ні, все було добре. На сході нас відправили в місто Краматорськ, ну, не Краматорськ, трошки за Краматорськ. Наша база була. Ну, але адресу ми писали Краматорськ, що нова почта. Я вже говорив, окремий спеціалізований механізований евакуаційний підрозділ штабу АТО «Сармат». Завдання цього підрозділу – перевозити важку бронетехніку. Ми її перевозили з зеленої зони в червону, з червоної в жовту. За рішенням там погодження з ОБСЄ, відповідно, переміщувалась техніка, ми її перевозили звідти чи заміняли бригади. Одна бригада виїжджала, вивозили, наступні бригади завозили на їхнє місце. Танки, БТРи, МТЛБшки, САУшки, як ми говорили, самохідні артилерійські установки, БАТи, МДК. Саме перше. Поїздка наша була, це 95-ту бригаду ми возили із Слов'янська в Харківську область. Під Дебальцевим, під Попасним, Артемівськ, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ відповідно, Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Новайдар, Щастя, під Станицю Луганську, Мар'їнка. Мене напарником в екіпажі був Харкавлюк Василь Дмитрович, 59 років. Мені 56, йому 59, а такий екіпаж. І МАЗ називався «Батя». Ми прийшли, нам дали МАЗ, а на ньому написано «Батя». І ми вдвох, самі старші. Ми були «Батя». Да, то нас так і називали там в Краматорську, на нашій базі, що дядьки. О, дядьки приїхали. Або о, дядьки йдуть за чимось. Ну, ремонтувати потрібно, ходили за ключами, за інструментами. Ну, скажімо, коли дізнавалися в тому соціуму, де я попадав, на полігоні, а потім і там на сході, що я директор школи, відповідно, відношення
мінялося десь мою присутність, намагалися і толерантніше говорити одне з одним. Позивний мене був Микитович. Микитович, хоча на початок, що на полігоні, дали мені батя, так попало, на мас батя сів. Але по суті, всю службу я був Микитович. Виховати, по суті, не було кого. Там всі свідомі були того, чого вони прийшли. Всі. Ви знаєте, були такі випадки, що просто враження, ну аж серце боліло, нило за тих людей, яких вивозиш туди на передову. Голодні, не бриті, не миті. По кілька тижнів біля багаття, знаєте. От був випадок. Перевозили одного бетера, екіпаж два чоловіка. І там Микола. Ну, не бритий, не митий, Боже. Ще одного зуба нема спереду. Ні з горбинкою. Бушлат прогорів до майки. Брюки прогоріли, теж десь біля багаття. Так в дорозі, по дорозі розговорилися. Вони їхали колоною, його бетер обламався. Його залишили там. Їхали такими польовими дорогами, залишили в лісополосі. Значить, командир сказав, залишайтесь, за вам прийде зараз тягач, затягне назад. На старе місце, потім мазом вас перевезуть. І за нього забули. От він просидів там майже тиждень, як він говорив, пив воду, яка десь ще нашкрібав, а їв, по полю збирав ото кукурудзу, зерно повипадало. Я питаю, ну і як, Микола, є ще бажання їхати? От такі командири, от таке відношення. Надо їхати, Микитич, сам з Херсона. Надо їхати, надо. Ви знаєте, от люди золоті. Це саме найбільш таке враження від того всього, що я побачив, це люди. Найбільше вразив, так прикро вразив приклад одного офіцера, який прибув на заміну нашого командира взводу туди, в Краматорськ. Прислали його замінника, наступника, майора. І він буквально на другий день сказав, що ви до мене не ходіть, нічого не питайте. Він командир взводу, він має турбуватися, коли хто виїжджає, скільки машин, куди їхати. Ви мене не чіпаєте, самі займайтесь. Я приїхав заробити в БД. Мене більше нічого не інтересує. Все. Чому так? Тому що в БД, то мені не потрібно буде платити налоги. Так російсько-українськи не говорив. А тоді звідти зі сходу нас поміняли. І от нам дали наказ мази доправити в Харків на танковий завод, передати в ремонт і своїм ходом поїздом відбути в частину. Дуже не хотілося їхати з Краматорську зі сходу. Там, розумієте, там відчуває свою потрібність кожної хвилини. Ти поїхав, виконав завдання, і це вклад уже, якийсь вклад у ту обстановку, яка там є. 4 квітня я приступив до виконання обов'язків директора школи, і з 4 квітня я у відпустці за 15 рік. Зав кадрами і начальник сказав, бажано, щоб ви пішли у відпустку, ну, щоб не путалась вона вже. Ну, і дякую їм, вони дають можливість десь трошки переключитися з військового ладу життя на цивільне, відчути себе вже вдома, відвикнути від форми, від дерц, ще незвично в туфлях ходити. У нас після!